На початку відкриття пам'ятного знаку традиційно грав гімн України. Участь в заході взяли голова ОТГ Василь Попович, депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко та надвірнянські свободівці. Також відвідала урочистість сестра загиблого патріота Революції Гідності, уродженця селища Ланчин Василя Шеремета, пані Галина. Герої Небесної Сотні – це наша історія незалежної України. Героїв, які ті йшли, разом з нами жили. Ми їх бачили у лице. А тепер ми хочемо, щоб увіковічнити їх подвиг, подякувати їм. Зібралися сьогодні тут помолитися. І щоб ми і діти наші пам'ятали герої України, які боролися, віддали своє життя, поклали на вівтар за те, що ми краще жили. Автор меморіалу виступив український скульптор Володимир Довбенюк, який всього за 6 місяців створив кам'яний шедевр висотою у 2 метри, по обидва боки якого списки Небесної Сотні. Скульптор відобразив у своєму творінні постаті загиблих героїв, які викарбовані під крилами ангела, що захищає їх. Про переломні події скульптурна композиція нагадуватиме не одному поколінню українців. Пам'ятник було відкрито за кошти Івано-Франківської обласної ради у сумі 150 тисяч гривень. Надвірнянська районна рада виділила 66 тисяч та з селищного бюджету співфінансування склало 15 тисяч гривень. У процесі заходу присутні пом'янули хвилиною мовчання всіх, хто загинув у боротьбі за свободу і незалежність України. Потім відбувся урочистий молебень, освячення пам'ятника священниками різних конфесій і виступи місцевих художніх колективів. Святі отці провели спільну молитву за мирне українське небо і воїнів, що своєю кров'ю омили державний стяг. Після цього до меморіалу лягли квіти пошани, а люди запалили лампадки біля підніжжя. Ой, ти не поверніться! ОТГ Василь Попович зазначив, що це велика честь сьогодні вшановувати героїв Небесної Сотні. Адже цим ми показуємо, що не забуваємо наших героїв і їхні імена навіки у наших серцях. Адже Небесна Сотня віддала своє життя за кожного з нас. Пролилася кров сотні невинних людей. Чиє причиною основною євроінтеграція? Мабуть, ні. Чи було причиною Великого Майдану побиття студентів 30 листопада? Мабуть, і це ні. Це стало кульмінацією процесу зневіри людей до влади. Це є знущання і політична корупція. І це, очевидно, були події, які визначалися істориками, що верхи не можуть уже більше управляти по-новому, а низи не можуть уже жити по-старому. Цю думку у своєму виступі підтримав депутат обласної ради, житель селища Ланчин Михайло Іваночко. Він наголосив, яким важливим є для їхнього населеного пункту цей монумент, і що він пишається Василем Шереметом, який віддав своє життя за вільну правову державу. Василь Шеремет, він був з нами на Майдані, я його неодноразово бачив, він підходив, він же ланчинець, хоча жив у Київській області, але з нами вітався постійно і приходив, деколи навіть приймав участь в нашої сотні подіях на Майдані. Ми прикладали зусиллями всією громадою до цього і пам'ятаю, коли якісь йшли питання стосовно цього проєкту, який подавався. Було 6 проєктів від Ланчинської селищної ради і мені тодішній голова сказав: Михайле, тобі цей проєкт, куруй його. І я його старався добити до кінця, і були протистояння, але я відстояв його. Ми всі маємо об'єднувати свої зусилля, щоб винні у смерті героїв Небесної Сотні понесли справедливе покарання, бо, на жаль, за ці 4 роки цього ще не сталося. А також не забувати бійців російсько-української війни, які відстоюють сьогодні єдність на сході України, зазначив депутат. Це є наша пам'ять, тому ми мусимо пам'ятати наших героїв, незалежно, коли б вони не загинули, чи ще з часів княжої доби, чи зараз на московсько-українській війні, чи під час Майдану. Це наша пам'ять, ми маємо вчити наших дітей, бо це є наше майбутнє.